12 грудня. Сьогодні церква у календарях згадує святого всехвального апостола Андрея Первозваного. Святий Андрей був перший серед апостолів, який пізнав Христа Спасителя і пішов за ним. Тому він називається Первозваний. Євангелист Йоанн розповідає, що коли Йоанн Предтеча охрестив Христа Спасителя, то своїм учням сказав, що Христос – Син Божий. Другого дня знову стояв Йоанн там і ще й двоє з його учнів. Оглядівши ж Ісуса, який надходив, мовив: «Ось Агнець Божий». Почули двоє учнів, як він оце сказав, та й пішли за Ісусом. Обернувшися, Ісус побачив, що вони йдуть, і мовив до них: «Чого шукаєте?» Ті ж йому: «Раві», що в перекладі означає «учителю», «де перебуваєш?» Відрік він їм: «Ходіть та подивіться». Пішли, отже, і побачили, де перебуває, і того дня залишилися в нього. Було ж близько 10-ї години. Андрій, брат Симона Петра, був одним з тих двох, що, почувши Йоанна, пішли за ним. Святий Андрій прийняв мученицьку смерть у Патрах, в Ахаї. А також з передання знаємо, що на Київській горі, де колись згідно з переказами апостол Андрій провістив майбутній Русі, смоленський князь Мстислав Романович у 1212 році побудував церкву Воздвиження Чесного Христа. Через 6 років її перебудували і посвятили пам'яті святого Андрея. Дорогі в Христі, брати і сестри, так важливо почути голос Господній в своєму житті і піти за ним. Піти так, як пішов Андрій Первозваний, перший, який, пізнавши Господа, не завагався зректися того, що мав, кинути все і піти просто за Христом. Наслідуємо його у цьому бажанні, пізнанні Бога.